Підштовхнути до успіху. В Івано-Франківську оголосили 7 переможців грантів весняної хвилі. Благодійні та громадські організації подавалися на підтримку в 4 сферах – мистецька, екологічна, прогресивна освіта та міський простір. У нас закінчилася грантова хвиля. Маємо 7 переможців. Чому 7? Завжди обираємо 6 проєктів, але цього разу так вийшло, що ми підзекономили кошти. В нас є можливість дофінансувати 1/7 проєкт із залученням навіть коштів від благодійників. І врешті результати з 6 проєктів і 7 дофінансовуємо. Гроші може отримати тільки благодійна організація або громадська організація. Це не політичні проєкти, проєкти без релігійного підтексту і не комерційні проєкти. Тобто громадські активісти свої ідеї перетворюють в проєкти для реалізації їх для громади міста Івано-Франківська. Грант на суму до 90 тисяч гривень в категорії «Міський простір» отримала громадська організація «Прикарпатська асоціація медійників». Співзасновниця організації Ольга Соровська зазначає, їхня мета – створити серію матеріалів про реабілітацію військових. І ми подавали проєкт, який націлений на те, аби інтенсивно виробляти матеріали про реабілітацію військових, які втратили кінцівки через війну, про те, з якими труднощами вони стикаються, і допомагати їм долати ці труднощі, можливо, шукати якісь спільні рішення, тому що є багато історій про те, як їм вдалося, але не так багато історій про те, що треба подолати для того, щоб вдалося більшій кількості людей. Одним із переможців грантової програми став і проєкт літнього табору «Клаптикове літо» для дітей-волонтерів та дітей, що займаються доброчинністю. Організаторка табору Наталія Філіпська розповідає, виграні кошти планують залучити для проведення програми табору з мистецьким нахилом. «Клаптикове літо» передбачає творчість. Тоді основний наш напрямок – це є шиття. Хочу сказати, що цей табір є продовженням логічним попереднього курсу, який ми проводили для волонтерів, курс крою та шиття для волонтерів. Ми навчали дорослих шити адаптивний одяг, і ми зауважили, наскільки багато дітей крутиться біля своїх батьків, бо батьки не мають куди дітей залишити. Тобто це одна з цільових аудиторій, яку ми хочемо охопити в цьому таборі. Грантова програма триває з 2015 року. За цей час загальна сума підтримки сягає 2 600 000 гривень, а це більше 120 проєктів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».